На Закарпатті всі дільниці повністю сформовані та вже готові до виборів. Вони вже отримують канцтовари, плакати з інформацією про кандидатів-мажоритарників та партійних списків. Секретар однієї з ужгородських ДВК Євгенія Савченко каже, на дільниці зареєстровано 1700 виборців, тож очікують високу явку. Я думаю, що да, що наші люди дуже, тим більше зараз таку ситуацію, я взагалі би розчитувала би хоча б на 100. Ну, надіюсь, що 70 точно прийде. Дуже молодь активна, знаєте. Раніше вони більше старші люди ходили, тепер більше молодь приходить. Члени дільниці зауважують, що й самі громадяни проявляють ініціативу. Цікавляться, чи є в списках, просять допомогти змінити місце голосування. Президентські вибори відбулися спокійно, тож є сподівання, що провокацій та порушень не буде і на цей раз. Очікування тільки позитивні, впевнена, що ніяких порушень не буде, труднощів, так, надіюся, теж не буде. Всі позитивно відносяться до цього, то в нас уже спокійне місце, то, надіюся, люди теж мирно віднесуться до виборів, вірять в світле майбутнє і тому будуть робити все з миром і з добром. А вже за лічені дні ОВК номер 68 з центром у місті Ужгород отримає виборчі бюлетені. Очікували доставку в неділю, але їх довелося передруковувати. Як відомо, на цьому окрузі фіксували 3 двійників-мажоритарників. Вони в останній день написали заяви та зняли свої кандидатури з виборів. Бюлетні вже були виготовлені. Що робити? Чи відправити ці бюлетні, щоб дільничні комісії стали початку вибору, чи передрукувати? Прийняли рішення передрукувати. Тобто всі бюлетні державне підприємство спецзв'язку, яке мало доставляти на Закарпаття, повезло назад на поліграфічний комбінат. Їх там знищили по кандидатам мажоритарщика по нашому округу і заново передрукують без тих 3, які знялися. Загалом проблем у роботі ДВК не фіксують. Відомо, що на дільницях буде щонайменше 5 спостерігачів. Нагадаємо, вибори до парламенту відбудуться вже цієї неділі, 21 липня. Громадяни мають змогу проголосувати з 8 години ранку до 8 вечора. Для цього потрібно мати з собою паспорт. Варто пам'ятати, що у цей день агітація заборонена. Порушникам загрожує штраф до 850 гривень.